Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ми продовжуємо знайомити вас із цікавими людьми та дивувати приємними несподіванками. І сьогодні до нашого об'єктиву потрапили майстри української пісні. Народна артистка України Наталія Бучинська та популярний композитор і виконавець Ніколо Петраш. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Вітаю. Доброго ранку. І для початку хотілося все ж таки дізнатися, як народився ваш творчий такий дует. Ніколо, можливо, ви розпочнете. Он очень просто родился. Наташа искала красивые песни и нашла хорошего композитора. Мы с ней познакомились в 2000 году. Но с самого первого знакомства я понял, что это человек, который голоден на песни. У нее голод на песни. Она очень много песен записывает, как настоящая суперстар. Поэтому мы работаем уже 15 лет. Плоды нашего сотрудничества слышны не только в Украине, но и за ее пределами. Наталю, а як ви згадуєте? І все точно, і дуже красиво, дякую. Ну, дійсно, ми познайомилися якраз на зламі тисячоліття вже. Можна так сказати. Розпочали друге, та третє тисячоліття. І можу сказати, що спочатку ми почали дружити просто. Дійсно, у нас зав'язалася така гарна дружба, ми зразу зрозуміли, що ми підходимо і в спілкуванні дуже важливо не тільки і пісні писати, ну і для мене. Тим паче, я як любий артист мріяла знайти свого композитора. Я це тримаю і нікому не віддаю. І за ногу. За ногу держить так, щоб навіть не дернутися. Пані Наталю, можливо, ви можете виокремити якусь пісню, яка стала дійсно для вас знаковою? Звичайно. Звичайно, ну, всі пісні, які написав і ще напише для мене Ніколо, ще напише. Одразу так. Всі для мене рідні. Ну, дійсно, як діти, як кажу, ну, як це саме таке точне порівняння. Немає якоїсь дитини більш там любимішої і так далі. Але знакова з'явилася в нас спільно з Ніколою, це пісня «Моя Україна». Написана вона була у 2003 році. І це була перша пісня україномовна. Це перша пісня українські вірші Юрія Рибчинського, україномовні вірші, на яку написав музику Нікола. Хоча до того він не прикладався до українських віршів, але так, як він зустрів таку кляту западенку. Я сказала, Нікола, ти ще напишеш. А він каже, я не знаю, не знаю, як у мене вийде і так далі. Ну, тому що це ж Нікола ж з Конотопа, це інший куточок, Сумська область. Ну, там взагалі по всій Україні люблять співати українські народні пісні, що я, в принципі, кожен раз і впевнююсь на кожному концерті. Але він ще не пробував писати україномовну пісню. І я тоді сказала фразу, каже, Нікола, ти не переживай, в тебе вийде дуже знакова пісня, дуже гарна пісня української мови. В тебе обов'язково це вийде. Через скільки місяців ти написав пісню «Моя Україна»? Буквально, може, місяця два пройшло. Да. Ну, просто в то время очень много было песен про Украину. И не, на мой взгляд, как музыканта, были очень все какие-то, не такие. И от количества этих песен уже зашкалило на телеэкранах. Я сказал, я никогда не напишу песню про Украину. Она говорит, кто сказал никогда? Ты еще столько песен напишешь. Но я хочу добавить по поводу знаковой песни. У нее же не только «Моя Украина» знаковая песня. Это знаковая как бы наша общая песня. Так, вашего, и да, знаковая для Украины прежде всего. Да, да. Самая знаковая, я думаю, песня у Наташи – это «Девчина весна». Это моя потому, другая имя. Да, потому что когда говоришь «Девчина весна», все сразу вспоминают Наталью Бучинскую. У многих артистов, у многих нет знаковых песен. Вот они могут всю жизнь записывать, а нет визитной карточки. Ну, звичайно. Ніколо, якщо пиши, є візитна карточка, пиши. І ще можна додати, що дійсно, Наталю, вас уособлює з ніжністю, з тендітністю, так? І асоціюється одразу ваше ім'я з «Дівчина весна». Це приємно. Чи не хотіли ви поміняти, можливо, вже образ?
Ну, за ці всі роки. В моєму репертуарі є і інші направлені пісні, і так само написані ніколи. От і другими зараз авторами. І другими авторами, звичайно, так. Інші стилістика, інша подача, і вокальна подача, звичайно, ми пробуємо себе і з іншого боку показати. От вийде зараз нові пісні. Взагалі, це коли всім... я перший раз почула пісню, яка називається «Все спочатку». Я ніколи, я знаю, чи ніколи з 2000 року, ніколи не могла подумати, що ніколи напише таку пісню. Добре, що ця пісня була прослухана в 3 години ночі, тому що я якраз приїхала з концерту, а ми любимо зізванятись перша, друга, третя, не так буває. Я була перша, яка послухала цю пісню, і я зразу сказала, це пісня моя. Пане Ніколо, ось... Попробуй її пісню показати перше. Миші все зрезуть. Так уже повелося, що композиторів ми пізнаємо за музикою, так, за піснями. У вашому дропку їх вдосталь. І ті пісні, які ви писали, Таїсії Повалій одолжила, і «Ночь розлучниця», так, «Дівчина весна», «Друзі», звичайно ж, є на світі одна єдина. Ось, яку називають другим гімном України, що вас надихає ось писати такі, можна так сказати, різні пісні? Ну, наверное, все-таки профессионализм, потому что я считаю, что любой композитор, автор, также и поэты, они должны работать в разных направлениях, чтобы не стать композитором одной мелодии. Це досить складно, тому що досить часто ми бачимо, якщо людина йде в якомусь одному напрямку, то вона вже в ньому йде. Это кому как Бог плеснул. Кому как Бог плеснул. Я всегда говорю, есть вот артисты некоторые, говорят, вот хочу песню. Ну вот, там, дорого, да, к примеру. Я говорю, ну есть Opel, есть Mercedes. Точно так же вот в песнях, в текстах. Разный уровень есть композиторов, поэтов. Кто-то собирает Rolls-Royce вручную, получается шлягер. Кто-то пишет проще, тоже хорошие песни, но они не такие хитовые, как там у меня, у Руслана Квинты, да, у Виталика Волкомора. Есть пятерка хороших авторов в Украине, которые пишут очень хорошие песни, конкурентоспособны даже для российского рынка и для другого тоже. Коли ви, пане Ніколо, коли ви підбираєте ось акорди, пишете пісні, ви окремо під виконавця підбираєте? Чи все ж таки ви зробили продукт і потім уже пропонуєте його? Ні, я роблю спочатку просто пісню, а потім вже показую артистам. Наскільки складно розлучатися зі своїми доробками? Ну, когда это, ты понимаешь, что песня как ребенок маленький попадет к хорошей маме или к папе, ну, к артисту, и ты знаешь, что этот ребенок будет в хороших ботиночках, в красивых одежках, и тогда ты понимаешь, что ты не зря эту песню отдал артисту. А есть бывают случаи, что жалко отдавать. Понимаешь, что она, эта песня останется где-то там лежать в шкафу. Ее никто не услышит. Вот Наташа, она одна из тех певиц в Украине, которые не просто записывают табун песен, да? Она каждую песню, не только мою. У нее много и других красивых песен, звучай, других авторов. И она каждую песню доносит людям. У нее очень много шлягеров. На концерте какая песня не идет, не начинается, все начинают подпевать. Это бренд Наталья Бучинская, «Дівчина весна» України. Говори, не зупиняйся. Так приємно, так приємно. Так, звичайно. Однак у сучасному світі популярність пісні так здебільшого залежить від якогось епатажного образу, так, там, дорогого кліпу. На вашу думку, чи правда це, чи ні? Наталю? Ну, ви знаєте, коли я... Чи все ж таки слова і музика, ось, вони повинні стояти на першому місці? Мій образ, який я витворюю на сцені, він живе в мені всередині. Себе дуже комфортно почуваю. З глядачем треба бути щирою. Глядач все бачить. Все. Глядач бачить саме маленьку похибку, маленьку нещирість, притворство глядач бачить. Якщо хочеш, щоб глядач до тебе приходив, хочеш, щоб тебе любив, хочеш, щоб твої пісні співались, щоб отримували задоволення, щоб була прекрасна, гарна атмосфера на концерті. Треба бути самим собою, треба робити те, що в тебе виходить саме найкраще. От кожна людина по-своєму талановита,
І не треба, от, я може відхилюсь від теми творчої, але дуже багато хочуть стати співачками, чи дуже багато хочуть стати там юристами. Треба знайти себе в житті, любити свою професію, почувати себе щасливо, летіти на цю роботу, горіти цією роботою. Не так, щоб день за днем проходив, тому що прийде час, коли буде багато трошки років, а оглянутися, в принципі, нема на що, нема ніяких ні вражень, нема про що навіть розповісти і згадати. Тому я займаюся тим, що мені приносить величезне задоволення. Я віддаю багато сил цьому, ну і отримую дуже багато. Звичайно, саме основне, так, коли я виходжу на сцену, я кажу всім людям, які сидять в залі, і от сьогодні так само говорю, що завдяки вам я виходжу на сцену. Це ваша заслуга, що я стою на сцені, співаю пісні. І якщо ви приходите на концерт, значить я... Значить, вибрала правильно свою дорогу, от, і ви як мій лакмусовий папірчик. Дійсно, ви те, як моє дзеркало, я бачу, чи правильно я роблю ті чи інші пісні, взагалі, чи правильно це все відтворюю. А є артисти, звичайно, які є продумані образи, вони теж гармонічно виглядають. Мають бути різні артисти, мають бути різні стилі, на кожного буде свій слухач, глядач і композитор, і поет. Перше, коли я записую пісню, не завжди вона виходить, не завжди з першого разу. Буває, що виходить на студії швидше зробити пісню, буває, що вона, ти за неї берешся, потім її відкладаєш, тому що, можливо, ще не готова, і внутрішньо, і багато ще не готова. Що стає перешкодою, якщо ось ви відчуваєте ту неготовність? Душевні якісь почуття, чи все ж таки ось як? Вона завжди готова. Я так і залишилась піонеркою, мене в комсомол не встигли взяти. Я би хотів додати, що Наташа ніколи не хотіла бути модною певицею. Ведь модная певица – это очень тоже сложный жанр. Да. Это можно сегодня быть популярным, а завтра быть небытие. Но вот в той же Америке артисты фолька, то есть они поют кантри, они богаче, чем звезды американские, которые популярны на рынке мировом. То есть у них это ценится. У нас только сейчас это почему-то начали понимать, и многие певицы, которые модные, они вдруг начали сейчас записывать украинские песни, искать такие фольклорные мотивы. А Наташа, она всегда пела то, что ей нравится. Это вот, я называю это синдром Пугачевой. Она никогда не пыталась войти в струю. Она всегда слушала. Вот она побывала на концерте Робби Вильямса, она что-то услышала, прилетела, уже что-то захотела в таком плане. И в итоге каждую песню, которую она записывает, она с лучшим звукорежиссером работает, с лучшим композитором, с лучшим поэтом, на лучшей студии. В итоге на выходе получается просто конфета. Звичайно. Это вот ее секрет, который я, кстати, выдал. І все це ми чуємо і любимо, звичайно ж. Пане Ніколо, ви як композитор, ось зараз йдуть нові віяння, там електронна музика, все. Ви плануєте якось включати такі віяння у свою творчість? Ні, я це називаю фонова музика. От сидиш там в піцерії, да, кушаєш піцу і звучить якийсь трек. Це навіть пісні назвати тяжело. І раніше були стихи і музика, а зараз тексти і треки. Я люблю эстрадную песню. Я знаю, что это человек, который копает картошку утром, да, на огороде, он насвистывает популярные мелодии. Их, кстати, очень тяжело написать. Очень сложно. Артисту тяжело найти это. Поэтому я думаю, что я, конечно, не буду всякие электронные там дела внедряться. Як щодо озвучування, можливо, фільмів, якихось кінострічок? Это да. Можливо, знову ж таки, у вашому дуеті, Наталю, Ніколо, ви думали про це? Ну, я думал, и я думаю, что всему свое время, думаю, что это будет. Был бы хороший фильм, потому что наш забраковать может. Боже, что ты с меня уже робишь? У Бабы Ягу. Сделаем какой-то красивый саундтрек, просто сейчас кинопроизводство упало. Да, про це мы и думаем, и
це також є в планах, і ми в пошуці. Ми сидимо, не чекаємо, ми в творчому пошуці. У нас планів більше, ніж планів. У нас планів багато. На початку нашої розмови ви сказали, що ви готуєте нові пісні, так, альбом, можливо, привідкрити нам цю завісу, таємницю. У нас вийшов, поки ми неофіційно зробили версію альбому, а таку подарункову версію альбому називається «Моя Україна». До речі, цю назву вкрав в мене Нікола, бо в мене якраз на виході альбом «Моя Україна». І мені прийдеться дописати це «Моя Україна». Тому що ну, ми випустили подарунковий дуетний альбом, куди війшли всі пісні. Не всі пісні, звичайно, які написані Нікола для мене, але всі пісні композитора Ніколи, в тому числі в моєму виконанні. От. І найближчим часом я готую до виходу альбом, де буде багато пісень, тобто це да, кращі з кращих і нові пісні україномовні, тому що цей альбом вже давно чекає свого виходу і вже готовий, матеріал вже є, пісень є на, не на один альбом, от, і треба, щоб він, хоча в нас альбомна індустрія, бізнес по продажу альбому, він якось так не торкається артистів і авторів. Хотілося б, щоб це більше торкалося. Ми про це говоримо, де тільки можемо. Ну, от Нікола стане народним депутатом і буде лобіювати, я так думаю. Ваші інтереси. Ніколі можна бути народним депутатом. Я думаю, це буде, коли цю раду розпустять, тоді я буду депутатом. Ну, я думаю, про це вже згодом. Я знаю його характер, в нього багато що вийде. Я знаю, що він хоче, він завжди все досяє. А може, не шутим, так? А може, не шутим. Я не шучу, коли говорю про те, що Нікола, такий як ти, представник культури, мав би бути в Верховній Раді. Ну, воно так і життя покаже. Життя покаже. Пане Ніколо, все ж таки ви себе позиціонуєте як композитор і виконавець. Що вам ближче до душі? Чи це на одному рівні стоїть? І то, і друге. Я починав як исполнитель когда-то давно, в 96-му году. Ще була територія, там всякі програми. А потім подумав, а що мені зараз петь? Треба пісні писати. А потім, дай Бог, як Ігор Ніколаєв. Сначала писал, а потом запел. И есть что зрителям сказать. Есть песни, которые я сам могу спеть и показать. Правда, так бывает, что я вот запишу песню, а она забирает. И говорит, ты раскручивай, я потом спою. И... Ну, я думаю, так, что все ж таки все знают, и что Наталя Бучинська співає, значить, обов'язково потрібно почитати. Знаю, Ніколо дійсно, повинен бути мої там. Колеги, наші колеги по цеху знають, що ми вже такий тандем, що вже, в принципі, коли з Ніколи зустрічають, нічого на мене поганого не можуть сказати. Да. При Ніколі. І так же навпаки. Тому що знають, що може бути буря. Ну, якщо це добре, я дійсно знайшла свого автора, хоча в мене багато авторів, прекрасних авторів, які пишуть мені прекрасні пісні, я з багатьма працюю. І у мене багато певіць прекрасних. Однак найдовше творчий план саме з паном Ніколою. І у мене багато певіць, з якими я працюю, прекрасних певіць. Просто у нас... Але є одна єдина. У нас, да. Ну ти ж, ми завтра на концерті розкажемо одну дуже інтимну історію, не будемо сьогодні розказувати, приходьте завтра на концерт. Приходьте взагалі на концерт і побачите. Я думаю, про це ви обов'язково розкажете глядачам. Однак хотілося б запитати, вам ніколи не закидали якісь інтимні відносини, що можливо там, чи зустрічаєте? Про це ми і розкажемо. Можливо, хоч крапельку, декілька слів. Можливо, якась була курйозна історія? Тільки чуть-чуть, Ніколи. Трішечки. А продовження, хто захоче почути, приходьте на концерт. Ну, було діло. Я предлагав їй руку і серце. Навіть, а далі на концерт. А фінал завтра вона розкаже. Все ж таки погодилася? Да. Ну. Вона так. Да. А потім завтра приходите на концерт, вона розкаже. Ми будемо не просто піти, ми будемо спілкуватися з публікою. Будемо вспоминати інтересні. Я переживаю. Ми кожен, ну, я знаю, Ніколи, і спокійно можу казати, ми. Кожен раз перед виходом на сцену переживається, тому що дуже хочемо, щоб ви отримали задоволення, щоб ви співали разом з нами, або навпаки, краще, щоб ми співали разом з вами. Я думаю, це буде обов'язково, продовжуємо нашу розмову. І хотілося б нагадати про те, що ви не оминаєте благодійних концертів, ваш творчий дует. Ви співали для ветеранів, так? І можна розказати більш детальніше про це? Ми їх не оминаємо, і ми про них багато не говоримо. Ну, мається на увазі,
слово благодійність це треба робити. Воно любить тишину. Воно любить дійсно тишину і любить дійсно. Треба, щоб воно робилося. Це правильно ви говорите. Ми повинні сказати, що ми це займаємося, як займаються інші люди, але я від цієї реклами зразу відсторонююсь, хоча багато людей не розуміють, що відсторонююсь. Це теж реклама артиста. Ну, деякі просто на цьому роблять піар, банально. Мені треба пісня, на якій я розпіарюсь. Це саме основна моя задача. Ну, я вам розкажу. От мені позвонили з одного села і кажуть, у нас на 9 мая концерт. Соберуться будуть люди, які воювали. А їм же вже там по 90, по 80 чим-то. І я собираюсь їхати. Дзвонить Наташа, ти де? Я говорю, да їду зараз на концерт виступати, попросили в селі. А хто там буде? Я говорю, ветерани, ті, які на самом деле воювали. Я їду, ти де? Я говорю, ну там-то, там-то. Все, почекай, я зараз під'їжджаю. Вона приїхала, отработала, і знаєте, вот эти лица людей, які називали німецькі міста, які ми навіть не знаємо. Тобто вони пройшли все в цій війні, вони плакали. Для них они думали, что сейчас просто выступит там народный коллектив какой-то местный. И тут вышла Наташа, спела «Перемогу», «Моя Украина», преклонилась перед ними на колено, поблагодарила их. И... Вот это Бучинская, понимаете? Ни с того, ни с сего она может хлоп и поехать. Иногда даже страшно ей что-то говорить, потому что знаешь, что на хвост упадет. Ну, і все ж таки головне, що це призводить до позитивних таких наслідків. Це незабутні враження, от як Нікола розказує про цей концерт. Те, що мало залишилось, на жаль, життя йде, роки пливуть дуже швидко. Дуже вже похилого віку люди, які можуть нам розказати про ті жахіття і так далі. Просто подивитися їхні очі, які стільки всього побачили, пережили і залишились дуже добрими очима. Це дорого коштує. Пане Ніколо, пані Наталю, як ви оцінюєте сьогоднішню ситуацію в Україні? Це, звичайно, жахливо. І чи допоможливо... Я впевнена, що буде мир, Україна буде єдина і неподільна. Хто би що не казав, не хотів, це ніякої ролі значення не відіграє. Тому що Україна, я це говорю, скільки виходжу на сцену, я навіть не скажу, скільки 10 чи 15 років, скільки це метаю на професійній сцені, це кажу. Найкраща країна у світі. І я маю право це казати, де б я не була. І я це кажу в інших країнах, так само ніколи. Я народилась тут, я тут щаслива, я тут працюю, я тут народила доньку, я тут кохана, я сама кохаю. Я живу серед мудрих людей, дуже працьовитих, дуже гостинних, цікавих людей, з такою батьківською культурою, з такою землею родючою. У нас все є для того, щоб ми були щасливі. Буде мир, має бути мир. І буде Україна ціла, єдина і неподільна. І будемо йти ми тільки вперед і тільки розвиватися, тому що Бог з нами. По-другому бути не може. Головне, щоб Моїсеї у нас були, знаєте, правильні, які б нас вивели куди-то, куди вже народ просто заслужив вийти на цю дорогу. Народ вже заслужив йти правильною дорогою. Народ дійсно такий благословенний, так само, як і земля. І так і буде. Хочу, щоб всі були живі і здорові, в першу чергу. Щоб кожен ставав зранку, думав, якби, кому випити чай, кому каву провести, діточок до садику зібрати, до школи, на роботу встигнути, про роботу думати, про дальше. Ну, щоб життя вирувало. І, звичайно, а ми єдиний народ, це знають усі. Це знають усі, не тільки от, судячи з цих подій, які... Вже тривають вже не один місяць, знають всі, можливо, хтось би хотів розділити, хтось би хотів розбити це все, цю сусилу, цю єдність, нічого не вийде. Звичайно, адже в єдності наша сила. В єдності наша сила і об'єднувати сьогодні ввечері о 7 годині вечора у Житомирському драмтеатрі ви будете людей з новою концертною програмою «Моя Україна». Який репертуар ви підбирали туди і детальніше про це? Ну, це лучші пісні, хоча у нього всі пісні лучші.
Это мои песни, это песни Наташи, это прекрасный шоу-балет. Я считаю, что вот у нее все лучшие, понимаете? Она как-то так получилась в жизни, что кто бы в ее коллективе ни работал, это все большие профессионалы и умнички. И ребята, которые танцуют, и ребята, которые озвучивают, и директора, и гримеры, и помощники. Это команда профессионалов. И в итоге на выходе получается красивый, хороший концерт. Человек приходит в зал, садится в кресло и получает массу положительных эмоций. Я дуже люблю людей, які працюють зі мною, які пишуть для мене пісні. Я дуже це ціную і завжди кажу, це моє кредо, це моє правило по житті. Один в полі не воїн. Все, що ви чуєте і бачите на виході, це не я сама. Я сама, ну, трошечки, я сама якось вливаюся в цю течію загальну, коректую, додаю і так далі. Але це все робота дуже великої кількості людей, дійсно великих професіоналів, трударів. Скромнічуєте себе. Пані Наталю, пане Ніколо, у вас зараз є можливість звернутися до наших телеглядачів, запросити їх на концерт, можливо, сказати якісь слова побажання. Дорогі, шановні, любі наші житомиряни, ми безмежно щасливі, що у нас відбудеться концерт. Ми у вас в гостях будемо. Ми дуже вас чекаємо на нашому концерті. Хочемо, щоб і ті люди, які будуть стояти на сцені, наш колектив, і ви, які будете сидіти в залі, отримали максимальне задоволення. Але це все в наших руках. Приходьте з гарним настроєм. Ми постараємося, щоб ви з таким гарним настроєм і пішли. До наступних зустрічей і до нових пісень. Дякую, що завітали до нашої студії. Ніколою. Я приглашаю вас. Наші концерти проходять з великим позитивным, с большими позитивными эмоциями в любых городах Украины. Я понимаю, что сейчас время военное, но даже в такое время людям, может быть, и нужно какое-то творческая поддержка, какие-то творческие эмоции. И я приглашаю вас, вы не пожалеете. Спасибо, что кто-то уже, может быть, купил билеты, кто-то собирается. Слава Украине! Героям слава! Дякую, що завітали до нашої студії. А вам, шановні телеглядачі, я ще раз нагадую, що концерт, феєричний концерт української пісні відбудеться сьогодні, 7 жовтня, о 19 годині вечора в Житомирському драмтеатрі. Якщо ви хочете відчути ту українську душу і українську пісню, обов'язково приходьте. Я думаю, пані Наталя і пан Ніколо будуть раді вас бачити. Ви також будете. Обов'язково. Обов'язково будемо всією Житомирщиною. І оператор за кадром теж. От, дякую, що завітали. Побачимось. Дякуємо вам. До побачення. Побачення.